Теплі шкарпетки, зігріваючий чай і, головне, гумова шапочка. Кожного дня Юрій Ситар прямує на берег річки, аби відчути новий заряд бадьорості. Цей літній чоловік – морж зі стажем. Холодна вода загартовує тіло і знижує ризик розвитку застудних захворювань. За методикою пана Юрія, після виходу з води не слід обтиратись рушником. І здоров'я підводити не буде. Ніколи я не хвалився своїм здоров'ям, але я таблетку у роті ще ніколи не мав. Якщо б хоч проценту 10 ужгородських йшли купатися в річку, так, ну, зимою, то аптеки треба закривати, так як їх багато відкривають. Більшість людей моржує тільки на водохреще. Кажуть, у такий спосіб можна змити з себе всі гріхи та зцілитись від багатьох недуг. Традиційно на це свято в Ужгороді збирається чимало людей, проте альтанок для перевдягань на всіх бракує. Зробили ми беседку цю альтанку. І чоловік 5-6 роздівається. Но на водохрещення, я хочу сказати, ну, я вже сказав, бо всі прийшли, но щоб з собою взяли клейонку, щоб десь постелити, тому що нігде вішати, плаття то. Я розумію, зараз така обстановка, но ми вже року 10-15 говоримо в місцевій раді, то не могли вже зробити нам що то тут. Ми самі собі зробили сходи. Про цілющі властивості моржування не чув хіба що лінивий. Неабияк важливим тут є фактор стресу. Він короткочасний, а тому носить позитивний характер. Проте новачкам слід бути обережним, не перебувати у воді більше 10-15 секунд, а після виходу відразу ж витерти тіло насухо і одягнути щось тепле. Під час такого переохолодження може виникнути загострення захворювань, про які людина не знає. Тому обов'язково потрібно пройти обстеження у лікаря на виявлення тих чи інших захворювань. Я би порадила правильно виконати методику загартовування. Якщо вони все-таки вперше це роблять, то обов'язково не потрібно перед входженням у воду розігріватися якимись штучними методами, виконувати якісь фізичні вправи. Треба психологічно себе налаштувати. Такий екстремальний метод оздоровлення не вимагає додаткових коштів. На перший план тут виходить бажання загартувати дух і тіло, а на свято водохреща – ще й змити з себе всі гріхи.